Завідувач стоматологічним відділенням міської лікарні номер 5 Дмитро Яновський каже, його колектив вже вдруге отримує допомогу від цих благодійних фондів німецького Help Chain та українського Стрибог. Давно вже хотіли якось оновитись. Нам прислали нову стомат-установку, нам прислали меблі медичні багато. Наше відділення дуже постраждало від атак російських ракет. У нас були вибиті вікна всі, замінені. Від прильотів у нас також постраждало обладнання. Все тому, от чого ми раді, що нам допомогли волонтери. Олександр Спатер розповів, благодійний фонд «Стрибог», створений у серпні 2022 року, постійно співпрацюють з німецьким Help Chain і отримали від нього багато медичного обладнання. Сприяв цій допомозі доставки до України Євген Ляшинський, голова організації Help Chain. Такий об'єм ми отримуємо саме по меблі, медицинській меблі і обладнанню вперше наша організація. Керівник фонду каже, до транспортування цієї допомоги долучилися різні волонтерські структури. Серед них Миколаївська громадська організація «Надійний добробут людей з інвалідністю». Направлялися сюди, до України, воно частями. От велика вдячність логістичному кластеру, який допоміг нам привезти основну частину цього вантажу. За словами Олександра Спатера, вартість обладнання, переданого стоматологічному відділенню 5-ї міської лікарні, близько 300 тисяч гривень. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.